Вадим зберігає мій один ход. Моменти! Вадим Кот, якусь передачу він дає! Артем Ковалев, 1-0. Павликро, Микола Найдюка, Семен Серебряний, Сергій Голосько та Олексій Поп. Лазіза виходить на ударну позицію, пробиває! Капітан Спас... Кот пробиває небезпечно. Марковський перехопив м'яч. Є кот, але прочитав цю передачу. Написав Латвіза. Проходить на нього пас. Забити потрібно і забиває. Капітан спав Дніпро. Сьома хвилина поєдинку. Відзначається Владислав. Точно передача. Забувати потрібно Чорнодуб. Не переграли. Кушенко. Коваленко відбирає в нього м'яч. Моменти тут. Позаду. Марковський, Ігор Прохов. 25-го номера. Вадим Кот! Знову передача від Вадима Кота! Владислав Мирасник 2-1! Небезпечно дуже було. Чорнодуб забивати потрібно. І це робить Свята. 2-2. Провалюється в обороні у нас. Художники, а тут... Ліпченка, удар буде. Момент, пробиває Владислава Кіза. Thank you.
Олександр Антонов і забиває. Забиває Артем Ковалєнко. Хто кричав про Ковалєнко Антонова? Третя та 33 хвилина стали результативними для Артема Коваленко. Перехоплення Чуценка, передача, але... Моменти! 3-3! 3-3 рахунок Владислав Лакітов. Визначається. Чекайте, в коментарях Владислав Лакітов писав. Не потрібно так смайл ще списувати, ми ще відзначаємося вже. Дублева! А ось і вперше смайл вікно попереду. Найдюк, Микола Найдюк. 37-та, коли на поєдинку відзначається Микола Найдюк. Порушує правила. Здавалось, мурашки перші на м'ячі. Якось не... О, вже хвилину тримає. М'яч. Тримає м'яч художники, але не без перших моментів. Моменти дуже кут. Вибачу, я була. Художника. Не потрібно пробивати комусь гравців художників. Ну і все. На цьому все. Нас здобуває вольову перемогу. І друге поспіль в цьому чемпіонаті. Малдіпро переграє художників в першому колі. 2-1. 4-3 також. 1-1. М'яче. Ось. Про те, що я казав, Владислав Лакітов озвучив прямо з камери. Вітаємо команду, вітаємо тренера, вітаємо гравців, президента. Друзі, ну, на цьому сьогодні все. Почуємося вже завтра, так, на 3 поєдинки вищої ліги. Всім, хто на хай,